Мої вітання в ефірі програми «Вечірній прайм» на телеканалі «Віка». Говоритимемо сьогодні про комунальні тарифи із засновником управлінської компанії «Нова якість» Андрієм Бортником і заступницею міського голови Людмилою Бордонос. Вітаю. Вітаю. Пані Людмило, вже більше 2 місяців будинку у Черкасах обслуговує управлінська компанія. Давайте нагадаємо нашим глядачам, чому в місті більше не працюють СУБи. Ну, нагадаю про те, що ще в 2015 році Верховна Рада України змінила законодавство, яке передбачало, що у будинках має бути або управлінська компанія, або ОСББ. Із 2016 року виконавчі органи міських рад мали провести конкурс. Нарешті у 2019 році виконком провів такий конкурс для тих будинків, де не було створено ОСББ. На цьому конкурсі перемогла управлінська компанія, в зв'язку з чим СУБи фактично припинили свою діяльність, оскільки програли конкурси, і такого, як обслуговування будинків, службами утримання будинків або ЖЕКами, уже згідно чинного законодавства не існує, немає. Має бути або управлінська компанія, або ОСББ. А що було б, якби конкурс не відбувся, до прикладу? Якби не відбувся, зважаючи на той економічний стан СУБів, тобто були дуже величезні борги за електроенергію, це в районі 5 мільйонів гривень, за ліфти в районі 1,5-2 мільйона гривень по СУБам, були величезні борги по зарплаті, 2 СУБи в цілому було заборгованість по зарплаті 2-місячна. Тобто ще люди до сих пір отримують зарплату за квітень місяць, тобто ми бачимо дуже велику затримку з виплатою зарплати. Тобто СУБи фактично вони були банкроти. Той тариф, який був для них встановлений, а виконком не мав права вже потім перезатверджувати тарифи, він був дуже-дуже збитковий. Його потрібно було кричаще підвищувати. Саме через це, якби конкурс не відбувся, якби відмінили конкурс, то зупинилося повністю обслуговування будинків. Тобто навіть на аварійну ситуацію не було б кому виїхати. Але ж борги нікуди не ділись? Борги зараз гасяться. Тобто СУБи, вони фактично на сьогоднішній день що роблять? Вони стягують борги із людей, які їм потрібні, повинні заплатити, і гасять борги перед тими, кому вони повинні. Пане Андрій, а які послуги саме надає нова якість? Відповідно до нового закону встановлений перелік послуг, які були виставлені на конкурс. Наша компанія надає послуги з обслуговування мереж, інженерних мереж будинку, тобто опалення, водопостачання, каналізація, газопостачання, електрика. Також здійснюється поточний ремонт цих мереж. Також здійснюється поточний ремонт будинків, покрівлі, міжпанельні шви тощо. Також в тариф входить прибирання території, зимою розчистка території від снігу, обслуговування димовент-каналів, входить обслуговування ліфтів і диспетчеризація ліфтів в тих будинках, де є ліфти, електроенергія, місць загального користування і обладнання, яке спільне, тобто насоси тощо. І оці послуги надає наша компанія. А які роботи не входять до тарифу? І в СУБах, і в нашій управляючій компанії не входять такі роботи, як обрізка аварійних дерев, косіння трави і, мабуть, капітальний ремонт. І капітальний ремонт будинків. Зараз з міськрадою тривають переговори про те, що треба здійснити коригування тарифа і внести оці 2 послуги по косінню і по обрізці негабаріта в тариф. Так як СУБи робили це з власного прибутку, щоб ми теж знайшли можливість і надавали мешканцям ці послуги також. Але тут хочу відразу уточнити, коли йдеться мова про включення, да, то це не йдеться мова послуг по косінню трави і обрізці дерев, не йдеться мова взагалі про збільшення якось тарифу. Тобто в межах того, який є, за рахунок, можливо, там зміни системи оподаткування чи з прибутку власного підприємства, але ні копійки вище від того тарифу, який на сьогоднішній день встановлений, тобто вартості, це навіть не тариф вже називається, а витрати, внески на управління будинком. Жодної копійки з цієї квартплати не може бути піднято. І згідно чинного законодавства, воно може бути переглянуто, кошторис, да, квартплата переглянута тільки за рішенням зборів по будинку. Тобто управитель самостійно не має права більше змінити, навіть не тільки збільшити і зменшити, тільки після того, як проголосує збори по будинку.
квартплату. А хто ж тим часом буде займатися цими роботами? На сьогоднішній день обрізкою дерев, аварійних дерев і косінням трави займається управитель, так само, як і займалися суби. Тобто це питання зараз вирішуємо, тут я можу подякувати управителю, він міг би просто сказати, ні, ми цього робити не будемо, є розуміння, що це потрібно робити, вони це роблять. Пані Людмила, а які відмінності ви як чиновник вже бачите між роботою субів і управлінською компанією? Ну, дивіться, дуже, пояснити, відразу побачити дуже-дуже гарний результат, дуже важко і його неможливо, тому що є розуміння, що йде процес ставлення. Є несприйняття тут зі сторони, як я бачу, несприйняття тими ж самими працівниками, які привикли інколи не дуже доброякісно працювати, а тут є вимога. Тобто ми готові тобі платити, але роби якісно свою роботу. Справляється з нею. Тобто це великий плюс. Зарплатня в них виросла? Зарплатня, наскільки я спілкуюся з людьми, так, вона у них є, піднялася. Так же у вас? Не у всіх працівників. Двірники не отримали поки що підвищення зарплати. Ми зараз дуже велика складова частина. Сантехніки, зварювальники стали отримувати більше. Інженерно-технічний персонал став отримувати більше. По двірниках є питання, тому що і так складова на прибирання дуже велика. В тарифі ми зараз розглядаємо варіанти, як автоматизувати цю діяльність для того, щоб мешканці не за ті самі кошти підняти зарплату людям, тобто підняти їхню продуктивність праці. Наразі мені подобається також технічна сторона питання, тому що я бачу, яку техніку закуповують, як вона працює. Також мені пішла підготовка до зимового періоду, пішла промивка. Травління, блог, тобто дезінфекція оця вся. Також тут подобається та техніка, яка закуплена. Тобто це більшої якості, ніж те, що працювало у нас у місті. Але, звісно, є так багато скарг, багато нарікань, які дуже оперативно реагуються, виправляються. Думаю, основна проблема звернення мешканців закриється, як повноцінно запрацює кол-центр управителя, великий кол-центр. Тому що у нас більше нарікання зараз на службу 1505, але вони фізично не встигають справлятися із зверненнями людей. Через що немає оперативного реагування на заявки. Через те, що у 1505 замала кількість працівників, які працює. Отож, я дуже чекаю, коли запрацює великий кол-центр управителя, наскільки я розумію, вже на днях це має статись. Так, в робочі часи ми вже працюємо. У нас 10-канальний телефон 560101. Відбувається запис розмов, тобто мешканці, якщо їм хтось якось не дав ту відповідь, можуть подати скаргу, це зразу буде оперативно розглянуто, прослухано і виправлені всі ситуації. Це саме туди можуть містяни звертатися, як в аварійну службу, так? Поки що це працює тільки в робочі часи, а згодом, я думаю, що протягом 10 днів це запрацює вже повноцінно в цілодобовому режимі. І туди мешканці можуть телефонувати замість того, щоб телефонувати 1505, як зараз. Я б ще хотів наголосити, можливо, Людмила Івановна більш детально розкаже про зміни законодавства. Основна відмінність наша від СУБів і наша від ОСББ – це новий закон і особовий рахунок по кожному будинку. В ОСББ тут ви будете самі, які вас плюси ви вважаєте, да? По ОСББ. Але основна відмінність – це те, що раніше, як було у СУБах, всі гроші, які платили люди, вони надходили на один розрахунковий рахунок, який керівник СУБу сидів і думав, потрібно в цьому будинку зробити ремонт, в цьому будинку ще щось зробити. Зазвичай це, будемо відверті, де живуть депутати, чиновники, робилося, або поважні люди цього міста, так сказати, робилися будинки взагалі ідеально. Да? На сьогоднішній день усі будинки, які сплачені з будинку, усі гроші, які сплачені з будинку, вони залишаються на субрахунку будинку. Тобто за кожним будинком закріплений свій рахунок всередині банку. І витрачати з цього рахунку можна гроші саме на потреби цього конкретного будинку, з якого мешканці і платили свою квартплату. Не мають права вбрати кошти, наприклад, будинку Шевченка 200 на Шевченка 222 направляти кошти. Це дуже заборонено, це кримінальна відповідальність управителя.
споживателя, це нецільове використання коштів. Саме через це, от якщо люди платять справно квартплату і в них є накопичування коштів на рахунку, звісно, управитель може оперативно робити ремонти. І я також бачу, аналізуючи те, що почалося робити в місті, де почалися робити ремонти дахів, а вони кожен день все збільшується кількість відремонтованого. Це саме через те, що на будинку почали з'являтися накопичування, і управитель може брати ці кошти, витрачати на поточний ремонт цього будинку, закривати нагальні потреби. Дякую. А пане Андрій, ваша компанія називається «Нова якість». Так у чому ж новизна якості? Розкажіть, будь ласка. По-перше, це хотіли підкреслити, тому що назву «Сантехбудконструкція» було важко заповнити не тільки пересічним мешканцям, а й журналістам і іншим фахівцям. Тому відбувся такий ребрендинг. Ми хочемо повністю змінити ті технології і використати сучасний досвід в обслуговуванні будинків житлово-комунального сектора. Тобто ми для себе поставили кілька основних задач. Перше, зимою ми хочемо провести повний енергоаудит всіх будинків і надати мешканцям пропозицію, як економити. Тому що просто встановлення, наприклад, ІТП, коли це виконується не комплексно, а просто окреме рішення, воно не дає бажаного результату. Дуже багато будинків, які встановили ІТП і платять за тепло таку ж саму суму, як вони платили без нього. Тому що будинок або не утеплений, або інші є причини, і без комплексного рішення це все не діє. Буває таке, що навіть встановила, а за ним не дивляться, немає якоїсь відповідальної людини, яка б регулювала. Так. Крім того, треба робити балансування стояків, тобто, щоб була рівномірна подача теплоносія по стояках. Крім того, треба поставити терморегулятори в кожному будинку біля кожного радіатора, тому що системи, навіть які будувались під час Радянського Союзу, а вони після того були кілька раз змінені, радіатори поміняні, різна тепловіддача, і ми бачимо, що або п'ятий, там високий поверх дуже гріє, відкривають форточки, або коли нижня подача, перший поверх дуже гарячий, а наверх тепло не доходить. Коли стоїть терморегулятор на кожному радіаторі, це все вирівнює. Тобто мешканець з криниць задав ту температуру, яку йому потрібно, і вона набралась в квартирі, і далі не потрібно відкривати квартирку, тобто більше не буде вже, все тепло піде далі. Таким чином ми встановили в себе в управлінні таку систему в минулому році. От як починається опалювальний сезон, півтора дня йде стабілізація температури, і після того ми відчули ефект і побачили економію близько 25%. Розкажіть ще якісь про переваги саме співпраці з вашою управлінською компанією. Коли порівнювати, наприклад, нашу управлінську компанію і ОСББ, тому що зараз багато публічних осіб кажуть, що панацея проти тарифа – це створення ОСББ. Насправді це неправда, і це просто, скажімо так, дурять мешканців. Чому? На цифрах, приведу приклад. Винагорода управлінської компанії, тобто наш заробіток, становить 15%. Середній будинок в місті збирає 20 тисяч гривень місячних накопичень. Тобто з одного будинку наш заробіток 3 тисячі гривень. Голова ОСББ, керівник, їхня заробітна плата буде набагато більша. А крім заробітної плати, в ці 3 тисячі гривень входить використання всієї техніки, якою ми володіємо. Тобто в нас є власний парк автотракторної техніки. Ми придбали десяток автомобілів для кожної дільниці, і майстри приїжджають на виклики набагато швидше. Ми зараз запустили 4 цілодобових машини аварійної служби. І в Субах було 2 машини, до речі. Купуємо нове обладнання. Купили обладнання Rotenberger для прочистки каналізаційних стояків і маємо змогу прочистити каналізаційний стояк 14-поверхового будинку з криші до підвала без доступу до квартир. Тобто на кришу піднімається обладнання, і протягом півгодини стояк чистий. І ми почали таку роботу виконувати в плановому режимі, не тільки коли нема заявок про те, що щось забилось. Вони ціленаправлено обходять будинки, і ми приводимо ці мережі до їхнього належного стану. Тобто це важко побачити з першого погляду, от коли велике місто. Тому що багато робот, воно не робилось роками. І ми зараз, наприклад, по покрівлях, коли робимо роботи, отримуємо від мешканців подяки, люди пишуть, що ми давали заявочку Субу 2-3 роки тому. І тільки зараз вона виконана.
І тут ще варто зауважити, що рівень проплат зараз по місту становить близько 50%. В Субів був рівень проплат 97,5%. Ми отримуємо коштів зараз в грошовому еквіваленті менше, ніж отримували Суби. А чому так? Тому що низький рівень проплат, тому що підбурюють людей, що не треба платити, що тарифи грабіжницькі і так далі. От те, про що казала Людмила Іванівна, всі кошти зберігаються на особовому рахунку будинку. І чим більше коштів є, тим більше можна, швидше можна вирішити проблеми будинку. Тобто це не мій заробіток, це кошти мешканців. Управлінська компанія – це ефективний механізм для досягнення цих цілей. Тут я розумію мешканців, що тарифи піднялись суттєво і 6,50, а то й 8 гривень сплачувати важко. Але тут варто зауважити про те, що закон передбачає чіткий перелік послуг, який треба робити. І ми вже, нас не діє відговорка про те, що вибачте, немає коштів на будинку, ми зобов'язані зробити той перелік робіт, який є в договорі. І оцей високий тариф, я сподіваюся, він буде діяти протягом року. І далі відбудеться перерахунок тарифу, ми кожному будинку зможемо запропонувати уже меншу цифру. Тому що ОСББ, коли вони тільки створюються, їм теж треба набагато більше коштів для того, щоб вирішити ці першочергові питання по будинку. А коли вже не тече покрівля, коли вже будинок готовий до зими, трубопроводи готові, крани поміняні, тому ці витрати і зменшуються. Тобто в цьому тарифі більше 20% – це накопичення на отакі роботи. Пані Людмило, а чи можуть містяни відмовитися від управлінської компанії? Так, це їхнє право, і вони мають право, але не просто відмовитися, от перестати платити. Ні, так не можуть, тому що за будинком має ним має хтось управляти. Чи це самоуправління, чи це управитель буде працювати, оскільки будинок не може залишитись без обслуговування. Отож, містяни можуть або створити ОСББ собі, або визначити іншого управителя. Два шляхи. Їм потрібно провести збори відповідно до законодавства, оформити всі документи, які необхідні, і при цьому тоді можна повідомити управителя, і через 2 місяці з ним розірвають договір. 2 місяці управителю дається для того, щоб повністю передати будинок, передати документацію. Тим більше управитель дуже часто вкладає свої гроші в будинок, тому що це також передбачено, якщо йдуть якісь аварійні роботи, а немає накопичувань, управитель має розуміти, що він може 2-місячну плату по будинку вкласти, потім її собі повернути. Через що дає законодавець обов'язково ці 2 місяці періоду перехідного, щоб управитель міг зібрати ті кошти, які вклав будинок, свої кошти мається на увазі. А так люди, якщо вони обурені, але в першу чергу я хочу людям сказати, що обов'язково потрібно підійти до ситуації переходу будинка від управителя до іншого чи в ОСББ, так сказати, з розумом. Тобто наперед прорахувати вартість, яку потрібно буде здавати. У мене є один чудовий приклад. Створилося одне ОСББ, і чим воно мене здивувало в місті, вони встановили тариф на 1 гривню більше, чим управителя було. Тобто люди, вони давно йшли до створення ОСББ, і вони собі створили. Тобто те, що закидують, що дуже дирницькі, необґрунтовані тарифи, це неправда. Давайте проаналізуємо і тарифи інших міст. Тобто, отож, люди собі або ОСББ, або іншого управителя, але просто відмовитися, бо ми не хочемо, люди не мають права. Будинок має хтось утримати, інакше він просто розсипеться. Так, ви вже почали говорити про тарифи, і справді від містян часто буває, що кажуть, що здирницькі тарифи, багато дуже платити. Так розкажіть, в інших обласних центрах, може, порівняєте, знаєте, може, ви вивчали це питання? Так, вивчала. В Запоріжжі, наприклад, до 20 гривень є будинки, де доходить тарифи. Середній тариф – це 12-13 гривень. Практично скрізь середній тариф по містах – це 4,50-5,50. Середній, це, тобто, якщо взяти, поділити. Коли бувають люди, які опозиційно налаштовані, спекулюють тим, що там в Сумах 3,50, то, вибачте, у нас дуже багато будинків, де тариф 3,50. Так само у нас є будинки, де тарифи 2 гривні і 80 копійок. Тобто все залежить від самого будинку. Однак, якби вчасно був проведений конкурс, у 2019 році були б такі тарифи, а можливо навіть більше, тому що вони просто поступово підвищувалися. Через те, що останній раз
тариф затверджувався для субів в 2011 році і коригувався на зарплату енергоносій на початку 2017 року, але не переглядався повністю, не затверджувався новий, це для субів. Через що люди і платили, вони звикли платити 2,50-3,50 гривні, тобто вдвічі або півтора рази менше. Але якщо проаналізувати практику інших міст, скрізь тарифи десь на такому ж самому рівні, а то і більше є. І вже ті міста, які з 17-го року мають управителя, також я аналізувала, то тарифи збільшуються. Але ж ми знаємо, що для того, щоб підвищити тариф, потрібно зібрати збори, щоб люди за це проголосували. І в інших містах люди голосують за збільшення самих для себе тариф, тому що є розуміння, що ці гроші йдуть на їхній будинок, на ремонт їхнього будинку. У нас у людей ще мало цього розуміння, хочеться до людей достукатися, що якщо тече дах, то потрібно гроші брати із квартплати, яку ви платите, і його ремонтувати. І цей дах – це дах не тільки проблема верхніх поверхів, а так само проблема першого, і другого, і третього поверху. Тому що багато чує, а навіщо ми платимо за ремонт даху, якщо в нас його немає, ми живемо на першому поверсі. То хочеться, щоб люди розуміли, що якщо дах буде текти, він так коли-небудь завалиться, і про вас просто будинку не буде. Тобто кошти потрібні саме для ремонту будинків. І вся Україна практично платить однакові гроші. Розкажіть детальніше про легітимність договору, укладеного з управлінською компанією. На сьогоднішній день договір чинний, він діє. Його строк – це один рік з правом пролонгації. Його сам договір ніхто не оспорює, не оскаржує. Так і взагалі, як на сьогоднішній день, в судах немає жодного позовної заяви, наскільки мені відомо. Ну, от за останні дні не було. Не було ж, наскільки я розумію. Жодної позовної заяви про оспорювання навіть і рішення виконкому. Те, що депутати оскаржили, скасували рішення про затвердження управителя, то вони скасували скасоване, можна сказати. Тому що саме рішення виконавчого комітету втратило свою чинність, коли були підписані договори. Був певний період часу, коли можна було його оспорювати, коли можна було зупиняти, накладувати вето, що завгодно робити до моменту підписання договорів. На сьогоднішній день договори підписані, вони легітимні, вони чинні і їх мають виконувати як управитель надавати послуги, так і люди виконувати свої обов'язки по внесенню квартплати. Чи контролює міська рада роботу управлінської компанії? Так, це в першу чергу. Як знаєте, саме здійснюється контроль? Зараз постійно на контролі усі заявки, які приходять на управлінську компанію. Тобто моніторять ті заявки, які і надходять через 1505. Так само управитель нам дає, повідомляє ті заявки, які до нього доходять. Виїжджаємо на місця, дивимося, чи дійсно роботи велися. Зв'яжемося оперативно, вирішуємо питання, де бачимо, що день-два йде затримка виконання заявки, питаємо, в чому причина. Тобто контроль роботи у нас іде. І я завжди говорю, мій кабінет відкритий для всіх, у кого є якісь питання, скарги. Тобто люди приходять до мене прямо в кабінет, задають питання, ми їх намагаємося вирішити, якщо дійсно є проблема. Зазвичай основне невиконання заявок, як пояснює управитель, це не хватка коштів на особовому рахунку по будинку для того, щоб зробити поточний ремонт. Також є питання деякі в двірниках. Отож, наскільки знаю, йде зараз тісна співпраця із біржею заявників. Да, у нас. Так, є наші заявки. Да, для того, щоб люди закликають приходити на роботу, тому що є проблема з двірниками. Однак, хочу наголосити, якщо люди бачать, що у них іде неналежне прибирання, то люди також мають розуміти, що гроші на це прибирання з будинку не були списані. Надіюсь, так. Тобто не йде списання будинків, вони накоплюються. Дякую. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка процедура оформлення співпраці мешканців із компанією «Нова якість»? Чи потрібно, може, мешканцям якісь заключати окремі договори? Тут Людмила Івановна, можливо, краще розкаже стосовно окремих договорів, ну, чи потрібно, чи не потрібно. Всі послуги, які надаються зараз компанією, вони надаються відповідно до тих договорів, які укладені по будинку і підписані. По кожному будинку підписаний окремий договір виконавчим комітетом Черкаської міської ради. Мешканцям достатньо зробити заявочку або по телефону 1505 міської оперативної служби, або звернувшись 560101 по нашому телефону, або деякі приходять до нас в офіс і залишають заявку особисто.
Ну, взагалі, тут доповню. Да? Згідно закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, так як і закону про житлово-комунальні послуги, у тому випадку, якщо управителя визначив виконком, а не люди особисто, да? В цьому випадку договір укладається із виконавчим комітетом. Підписує уповноважена особа виконавчого комітету, за яку проголосували на виконкомі, і управитель. Цей договір розноситься по людям. Те, що відбувалося останній період, дивилися в засобах ЗМІ, говорили, що людям намагаються підсунути на підписання договори. Це не на підписання договори, це на ознайомлення з текстом. Тобто договір підписаний міською владою із управителем. Але цей договір, згідно чинного законодавства, обов'язковий для виконання і для людей, і для управителя. Додаткових будь-яких договорів законодавець не передбачив. Це не наше нововведення, це закон України. Пане Андрію, розкажіть детальніше, як мешканцям подати заявку на здійснення ремонтних робіт? Або звернувшись до нас 1505 через службу міськвиконкому, або приходять до нас в офіс, або телефонують 560101, висловлюють суть своєї заявки. Наш майстер приходить, робить обстеження, і після того, якщо перевіряються кошти на рахунку є, ця робота виконується. У випадку, якщо коштів на рахунку немає, але ми бачимо, що ця робота, вона термінова, тоді на дві суми місячних нарахувань ми можемо безкоштовно надати безвідсотковий кредит, виконати цю роботу за власні кошти, і потім мешканці за неї розрахуються, сплачуючи квартплату. А за якими критеріями визначається, де які роботи проводяться першочергово? Перш за все, відповідно до надходжень коштів по будинках. Тобто зараз оцей закон, він поставив мешканців, які живуть в будинках, якими управляє управляюча компанія, в рівні умови з мешканцями, які живуть в ОСББ. Тобто і там є особовий рахунок будинка, на ньому є кошти, і відповідно до цих коштів визначаються роботи, які потрібно зробити. В першу чергу ми робимо роботи по підготовці до зими. Тобто це підготовка системи опалення і це покрівлі. Далі, коли ми бачимо, що є якісь залишки на рахунках, і плюс, відповідно ж, аварійні ситуації, вони теж усуваються цілодобово. Якщо є якісь кошти і додаткове надходження, тоді вже фарбуються дитячі майданчики, лавочки і тощо, тощо, тощо. Поки що не робимо ремонти під'їздів, тому що суми на це потрібні великі, і не підготовивши будинки до зими, такі роботи поки що не виконуємо. А як оформляється надання послуг мешканцям? Після того, як послуги надані, ми вносимо в систему 1505 звіт про виконання, і черговий 1505 обов'язково телефонує мешканцям, задає питання «так, виконано, не виконано». І, відповідно, мешканці, які давали заявочку, підписується акт виконаних робіт, де розписуються три мешканця цього будинку і наш представник, який виконував ці роботи. Після того ми створили таке нововведення, як відділ контролю якості. Там працює кілька чоловік, які ніколи не були співробітниками СУБа. Це мої довірені особи, які телефонують до мешканців і задають питання, як виконувалися роботи, чи, не дай Боже, не вимагали з них якісь кошти додатково за виконання цієї роботи. І потім доповідають керівництву. Дякую. І хотілося б наголосити, що ми на сайті оприлюднили договір, там є перелік послуг. Тобто, хто не отримав наш примірник договору, можуть ознайомитися з ним на сайті. І там є вичерпний перелік послуг, які безкоштовно. Тобто не потрібно пропонувати кошти нашим співробітникам, це все входить в вартість. Ми в перші дні боролись з менталітетом СУБів, які робітники їхні були налаштовані не скільки як виконати роботу. Вже на чай хочуть. Повідомить мешканцям, чому ця робота не входить в тариф. Слава Богу, це вже пройшло, це в минулому, тепер залишилось просто контролювати, щоб не було якихось інцидентів в подальшому. А чи дає ваш тариф змогу для мешканців накопичувати кошти для здійснення якихось там складних ремонтних робіт? Вони ж дорожчі? Близько 20% кожного тарифа, скажімо так, більше 20% тарифа – це накопичувальний фонд. І коли ми бачимо, що тариф 6,50, то насправді мешканці сплачують 5 гривень за поточне управління. І решта коштів – це на випадок якихось робіт.
Наприклад, у нас є 55 будинків, які потрібно зробити капітальний ремонт ліфтів от уже в цьому місяці. Ми порахували, і ці програми, вони, наприклад, в ОСББ фінансуються через часткове фінансування 30 на 70, коли 30% збирають мешканці, 70% – міська рада. Ми бачимо, що ці 30% ми вже можемо за рахунок накопичення, при тому, коли підніметься рівень сплати, покрити за рахунок тарифа. Тобто мешканцям не потрібно буде здавати кошти на капітальний ремонт. Достатньо буде не прийти на збори, проголосувати і уповноважити нас використати ці кошти з тарифа поточного на тариф капітальний. На жаль, наш ефірний час вже майже вичерпаний. Глядачам нагадаю, сьогодні ми говорили про комунальні тарифи із засновником управлінської компанії «Нова якість» Андрієм Бортником і заступницею міського голови Людмилою Бурденос. Дякую вам за щиру бесіду, за те, що розповіли глядачам таку цінну інформацію. Я ж із вами прощаюсь до наступного ефіру. Побачимось на телеканалі «Віка».